Путин. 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 Путина. Владимир Владимирович. Путин. Поддерживаю Путина. Он же больше не может править страной, Владимир. Нашей великой, могучей страной, не может. Я знаю, что они сообщают. Заплечки. Ми вийшли на вулиці кількох кримських міст, щоб дізнатися, яких кандидатів на посаду президента Росії знають місцеві. Чимало кримчан згадали лише одне прізвище з восьми. Треба знати тільки одного. Много знати не треба. Путін – весь президент. Путін? А ще кого? Остальні не інтересні. Мені тільки один. Це Путін Владимир Владимирович. Я знаю Путіна, мені достатньо. Ніяких не знаю, крім Путіна. Вернее, знать не хочу. Только Путина. Ну и все. Так я видел, я по именам их не запомнил, потому что они невзрачные. Кандидатов? Первого знаю Путина. Потом этого. Забыл. Всех знаю, всех вижу. Поддерживаю Путина. Все. Я знаю только этого Путина. Все. Но он же ж не кандидат. Он же не как может. Это не кандидат, он кандидат. А он не может больше, говорят. Он же больше не может править страной, нашей великой, могучей страной, не может. Рейтинг Путіна сягає 67 з гаком відсотків. Це дані фонду громадської думки. Ще більше, понад 71% підтримки, чинному президенту обіцяє ВЦИОМ – Всеросійський центр вивчення громадської думки. Обидві організації контролюються Кремлем. Незалежні дослідження електоральних уподобань віднедавна не проводяться. Істинних сторонників таких у Путіна не так уж і мало, і вполне можливо, що там в условиях відкритих, чесних і конкурентних виборів він міг би побідити. Але біда в тому, що вибори самі сконструйовані на всіх рівнях так, що ми не зможемо в їх результаті узнати об істинних предпочтеннях избирателей. Цього року з усіх кандидатів у Криму був тільки Борис Титов. Та й то, як уповноважений з питань підприємців. Місцеві теленовини мовчать про всіх претендентів на президентство, окрім головного. Парні і дівчатки вийшли підтримати політичний курс діючого президента країни. Шестеро з восьми кандидатів більшості кримчан невідомі, заявив нам місцевий політолог. Мовляв, люди знають лише російського президента і Володимира Жириновського, чий рейтинг падає. Кримчани їх не знають. О них здесь мало известно, о них нет достаточной информации, просто неинформированность. Очень высокий уровень неинформированности. Але багато опитаних нам людей назвали по кілька прізвищ з президентського бюлетеня. До того ж, Путіна не завжди згадували першим. Я знаю членів Собчак, Путіна, Жириновського. Жириновського. Є, да? Є, Грудинина. А еще кого? Владимира Путина, Жириновского, Собчак. Жириновского, Путина. Нет, президент. Он баллотируется. Он баллотируется, но он же не был. Грудинина. Путина Владимира Владимировича. Обязательно. Грудинина тоже знаем. Жириновского, Титова. Да? Всех знаем. Подожди, Титова я не знаю. Вот я знаю. Зюганов. Ну не Зюганов, там другой, я не помню фамилию его. Ну с его партии. Жириновский. Ну, Путин, естественно. Явлинский, Собчак, Путин, сюда партии коммунистов, фамилию не помню. Путин. Жириновский, не знаю, баллотируется, не баллотируется. Собчак, не помню, давно не смотрел, может быть, баллотируется. Ну, Навальный, не знаю, там есть, там нет. Усі кандидати, окрім Путіна, беруть участь у дебатах. Чим ближче до виборів, тим гарячіше. Замовчи, дура. Владимир Владимирович, ну не оскорбляйте женщину. Ну если она тупая. Владимир Владимирович. Же мозгов нету. Видишь, ну, что вот видишь, так, вот идиотка, что, убери ее отсюда. Сеня Анатольевич, да. Я не имею права. Сейчас идет время господина Бабурина. Я не имею права, это делает ЦИК. Черная грязь, отвратительная баба. Последний. Штаб так незареєстрованого кандидата Олексія Навального кожного тижня вивчає настрої російських виборців, зокрема антирейтинг кандидатів. Його постійний лідер – єдина жінка у списку. До Ксенії Собчак негативно ставляться близько 70%, а підтримує лише 1% виборців.
ненавидит, не ненавидит, но мы видим, что наши избиратели по-прежнему очень сильно раздражены Ксенией Собчак. С большим отрывом дальше следуют Григорий Явлинский и Жириновский. Но Путин по-прежнему у нас с низким антирейтингом. Очевидно, просто люди уже боятся говорить. Як росіяни, більшість опитаних нами кримчан заявили, що їм не до вподоби саме телеведуча. То какой з баби президент? Тим більше скажу. Владимир Владимирович Кло. Не, шучу, конечно. Но, ну, вообще, да. Кто против Крыма, блин, а? Одна мадам, которая в Америку ездила, Собчачка. Певица. Меньше всего она мне нравится. Собчак за ее наглость и отношение к людям. Если бы не ее папа, она бы никуда не выехала. Ага. Грудинин. Меньше всего. Я не люблю, когда обманывают людей. А он обманул своих колхозников. Мне вообще никто не нравится. Но я считаю, что это не выбор, это фарс. Собчак нет. Да какая она не политика? Да, никакой она не президент. Соплячка еще. И что она поехала сразу в Москву, в эту... Сибирь. В Америку. А, в Америку. Что она поехала? Сама Ксенія Собчак зауважила, якщо захоче відвідати Крим під час передвиборних перегонів, спершу запитає дозволу в України. Розглядаємо різні варіанти поїздок. В тому числі, може бути, і в Крим поїдемо. Заїжджати тоді потрібно з української території. У прокуратурі Автономної Республіки Крим вибори російського президента на півострові називають злочином. Росіянам, які братимуть участь в їхній організації проведенні, загрожує переслідування за статтями захоплення державної влади та посягання на територіальну цілісність України. Стаття «Державна зрада» загрожує українським громадянам. Якщо це громадянин України, то в разі доведення його вини йому може загрожувати покарання за державну зраду, яке передбачає навіть до 15 років позбавлення волі. Та відповідальність за незаконне проведення виборів, який Кримінальний кодекс кваліфікує теж як злочин. Українська парламентська делегація закликатиме Раду Європи, ОБСЄ і НАТО визнати майбутні вибори у Криму незаконними. Олександр Шевченко, Назар Ситник, Микита Ісайко для Крим Реалії.